Розв'яжемо задачу, прочитаємо умову. В магазині за три дні продали 96 кілограмів круп. Першого дня продали 21 кілограм, другого 40 кілограмів круп. Питання. Скільки круп продали третього дня? Отже, задачка про те, що магазин продавав крупи. Продавав він їх три дні. Перший, другий і третій. Подивимось. Число 21 означає кількість кілограмів круп продані за перший день. Число 40 означає кількість кілограмів круп проданих за другий день. Далі у нас питається, скільки круп продали третього дня, тобто третій день знак питання. А число 96 означає, скільки кілограмів було продано за всі три дні. Разом. Подивимось, за тією схемою дуже легко розібратися в діях. Перший, другий і третій разом. 96. Тобто, разом ми знаходимо додавання. Перший доданок, другий доданок, третій доданок сума. Перший доданок нам відомий 21. Другий доданок ми знаємо 40. Невідомий третій доданок. Але відома сума. Згадаємо правило: щоб знайти третій доданок, потрібно від суми. Відняти відомий доданок. От тільки відомих доданків у нас два. Отже, спочатку нам треба їх до купи. Тобто, першою дією нам треба перший і другий день об'єднати або додати. А вже другою дією. Ми зможемо від Суми відняти оці два об'єднані дні. І знайти третій доданок. Тобто задачка у нас складена на знаходження невідомого третього доданка. Запишемо тепер коротку умову і розв'язання подіях. Отже, Перший, другий і третій день пишемо римськими цифрами. За перший день продали 21 кілограм, за другий 40 кілограмів. За третій знак питання. А за всі три разом. 96 кілограмів. І ще раз згадаємо: задачка складена на дві дії. І першою дією ми будемо знаходити, скільки продали круп за перший і другий день разом. Знаходити це будемо додаванням. За перший 21, за другий 40. Разом 21. Плюс 40. 20 плюс сорок шістдеся і плюс один шістдесят один кілограм. Це за перший і другий день. Тепер подивимось, за три дні продали 96, за два дні 61, якщо від трьох днів віднімемо 2 дні, залишиться один день. Отже, наша дія 96 мінус 61. Віднімаємо по розрядах спочатку десятки. 90 мінус 60 буде 30. Тепер одиниці. Від 6 відняти 1 вийде 5. 30 плюс 5 разом 35. Кілограмів це за третій день. Запишемо вираз. Вираз пишемо, починаючи з останньої дії. Число 96 є в умові, тому ми його записуємо. 96 мінус. Число 61 ми знаходили першою дією. 21 плюс 40. Відокремлюємо її, бо перша дія робиться в першу чергу. Вийде 35 кілограмів. Ми розв'язали задачу і напишемо відповідь. На питання, скільки круп продали третього дня, відповідь 35 кілограмів. Ми розв'язували задачу на знаходження невідомого третього доданка.